Докатался. Первого заместителя прокурора Днепропетровской области Романа Соскова отстранили от должности. Все из-за служебного расследования о вождении в нетрезвом виде. О градусе скандала наши корреспонденты. История началась еще 26 февраля, когда чиновника остановили полицейские для проверки документов. Но поведение человека за рулем вызвало у патрульных подозрения. И не зря. Драгер на месте показал наличие алкоголя в крови. Составили протокол. Но зампрокурора был категорически не согласен с результатами экспертизы и решил пройти еще одну проверку. В тот же день обратился за свидетельствованием в городской наркодиспансер. И вот прокуратура огласила результаты. Он звернувся до комунального закладу Дніпропетровський наркологічний диспансер для проведення медичного обстеження. І аналіз крові, який він там здав, показав повну відсутність у його організмі будь-яких наркотичних чи алкогольних речовин. На сьогодні Роман Сосков відсторонен від должності. Соответствующий рапорт заместитель прокурора самостоятельно подав в ГПУ. В обласній прокуратурі вже почали служебне розслідування. Його результати обіцяли сообщити позже. У будь-якому випадку цей протокол буде розглядатися судом. І кожна зі сторін буде висловлювати свої доводи. Що стосується суду, то він судове засідання, якщо я не помиляюсь, то буде призначено десь на кінець березня. Роман Сосков в органах прокуратури работает уже около 20 лет. В мае 2014-го был назначен на должность прокурора Днепра. Уже осенью стал заместителем областного прокурора. Елена Миндалюк, Евгений Коденцов. Подробности телеканал Интер Днепр.